От ми цього тижня теж багато думок збирали з приводу президентської кампанії. Так от лунали навіть такі думки, мовляв, прибрати з програм назви і прізвища лідерів, то вони ледь не однакові виходять. За все добре, проти всього поганого. Як ви бачите це? Дивіться, я бачу це дуже просто. Ці вибори перетворюються, ну, в чистий комедію, порнографія якась. Я з повагою ставлюсь до бажання кожної людини балотуватися. Да? Ну, уяві собі людей, які приходять на виборчі дільниці і бачать двометрові, триметрові бюлетені, коли там 100 кандидатів, 200 кандидатів. Ну, це смішно. Думаєте, стільки буде? Ну, я не знаю, скільки буде. Я просто знаю, що реально там троє бореться. Да? Ляшко, Порошенко, Тимошенко. Усі інші – це так. Або погратися, або засвітитися, або онукам своїм розказати. Чи правнукам. Ну, теж непогано. Да, що бачите, я колись там балотувався. Щодо соціології, от там Жебрівський каже, що двоє Тимошенко, Порошенко. Треба менше слухати, що пише соціологія. В 2014 році за 10 днів до виборів соціологи мені давали 7 місце і 3% результат. Через 10 днів в мене третє місце і 8,5%. Я вам скажу так, я буду боротися і ми переможемо. І це можливо. Коли люди усвідомлять, що вони здатні змінити долю. Моя політика дуже проста – навести порядок в країні, щоб в людей були гроші, була зарплата, був повний холодильник, і щоб люди бачили майбутнє в своїй країні. І я захищу країну виключно за умови, коли сильна країна буде, сильна економіка, економічне зростання, добробут кожної сім'ї. Коли бідна країна, бідні люди, нічого неможливо зробити. Тоді перетворюється це на цирк, коли кожен там тренується і щось хоче довести. Тому я знаю, що ми зробимо все для того, щоб перемогти. Сьогодні найбільша проблема – це побудова, влада і Порошенко будують мережу по підкупу виборців. Оце їхнє головне завдання. Вся країна знає, і мені про це повідомляють, і всі інші знають. Значить, Березенко і Кононенко відповідальні за це. Укладають з людьми контракти, договор якийсь там. По 1000 гривень обіцяють, якщо голосують за Порошенка. Видають якісь картки, гроші перераховують на рахунки. Так от я хочу сказати, що коли людям брешуть, що немає грошей на зарплати, на пенсії, а на те, щоб підкуповувати виборців, є гроші по 1000 гривень роздавати. Це взагалі приниження. Після Революції Гідності президент і діюча влада знову будують мережі по підкупу виборців. На словах розказує за чесні вибори, а на ділі фактично займається фальсифікаціями. У вас є докази? Слухайте, та вся країна про це знає. Попитайте любу політичну силу, і вони вам це підтвердять. Масові йдуть сигнали. Масові. Тому я вітаю заяву міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, який гарантує чесне волевиявлення, що не дасть цим мережам і підкупам діяти. Я дуже сподіваюся, що поліція буде жорстко пересікати ці факти підкупу громадян. Більше того, це показує, наскільки грабили людей. Уявіть собі, що підкупити там, ну скільки вони завдання ставлять, 1-2 виборців підкупити. Уявіть, скільки мільярдів треба вкрасти, щоб потім перед виборами підкупляти виборців. І нам розказують, що бідна країна. Країна не бідна, корупціонери ці задовбали вже. Крадуть, обкрадають людей, грабують, щоб потім раз на 5 років перед виборами роздати подачки, і потім, щоб наступні 5 років знову грабувати. Тому я закликаю всі політичні сили, всіх кандидатів у президенти об'єднати зусилля для того, щоб ми перекрили виборчі комісії, не дали фальсифікувати вибори. Мертві душі, зверніть увагу, в реєстрі десь порівняно з 15 роком появились нові 4 мільйони виборців. У мене питання, де вони взялись? Люди поїхали, по закордонах працюють. Людей навпаки менше стало. Держкомстат зараз дав цифру 42 мільйони українців. Откуда в держреєстрі виборців узялись нових 4 мільйони виборців? Тому я передбачаю, що ця влада готує величезні фальсифікації. Особливо на малоконтрольованих територіях, там Донецька, Луганська область, коли будуть фактично приписувати мертвих душ. Наприклад, 4 мільйони людей перебувають на окупованій частині Донеччини. Вони будуть їх оформляти сюди, щоб потім укидати ці пачки бюлетені і фальсифікувати вибори. Тому я звертаю до всіх своїх колег, кандидатів в президенти, лідерів політичних сил, щоб ми об'єднали зусилля, не дали владі фальсифікувати вибори на виборчих дільницях і поламати схеми підкупу виборців. Хай перемагає той, хто поведе за собою людей, а не той, хто їх підкупить за вкрадені, корумповані гроші.